привіт! Мене звати Олеся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язу Дзен. Сьогодні на календарі в нас 15 липня і в нас сьогодні стартує спільний проект іграшковий бум літо. Організатором цього спільного проекту є дуже чудова українська майстриня, це Оксаночка Недошитко. Якщо ви ще не підписані на неї, то в описі до даного відео буде посилання на її канал, а також на канали інших дівчаток, які приймають участь в цьому спільному проекті. І цей спільний проект зараз буде тривати тиждень. Ми будемо в'язати іграшки. Особливих правил в нас немає. Головне в'язати іграшки, або це може бути якісь аксесуари для іграшок, чи, можливо, одяг навіть для дітей. Іграшки можна як починати в'язати, так і закінчувати свої розпочаті проекти. Проте я вже написала собі план, що я планую почати в'язати цього тижня, і я б хотіла розпочинати в'язати іграшки. У мене ще є 2 чи 3 іграшки недов'язані, але залишимо їх на наступний тиждень. Зараз мені хочеться починати нове. Було б, звичайно, добре все розпочати, завершити, але я в цьому не впевнена. Проте фінальне підключення покаже, чи справилася я з такою своєю задачею. Що ж, сьогодні я буду в'язати песика. Це ще одне буде цуценятко. Якщо ви бачили моє минуле відео, то ви вже знаєте, що я тестувала новий майстер-клас від витворяшки Toys. Там декілька варіантів цуценяток. Я вже зв'язала 3. Зараз я вам їх швиденько покажу. Ось такі от малюки. Хаскі, коргі і Кінг Чарльз Спаніель. Ось такі мілашки. І сьогодні я хочу зв'язати ще одного такого песика, і це буде ротвейлер. Я підготувала пряжу чорну і отаку ось коричневу. Чорна, якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, яка це пряжа, вона в мене вже лежить без етикетки. Коричнева – це Візель Baby Smile, колір 14, гачок 3,5. Пряжі там треба не дуже багато, на тіло вистачає десь близько 30 грам. Я, звичайно, зважу цю чорну, але в мене ще є в коробці залишки, тому я не переживаю, що мені вистачить чи не вистачить чорний. І цієї коричневої там треба буквально трішечки. Хочу вам порекомендувати цей майстер-клас. Він, по ідеї, цього тижня вже має вийти в продаж, тобто, коли ви будете дивитися це відео, його вже можна буде у Ліни придбати. Посилання на її сторінку в інстаграмі я також залишу в описі. І скажу вам, що ці песики в'яжуться дуже швидко. Перший в мене в'язався десь 2 годинки, а вже другий і третій я зв'язала за 1,5 годинки, тому що в них схема практично однакова і вона дуже легко запам'ятовується. І це дуже гарний варіант позбуватися залишків пряжі, тому що на цих песиків іде основного кольору близько 30 грам і додаткового потрібно десь там до 10 грам. Тому я пішла в'язати, а з вами побачимося завтра, і я розповім, що ж я ще планую в'язати. Привіт! Сьогодні вже 16 липня, це другий день наших іграшкових стартів в спільному проєкті «Іграшковий бум літа». І що я вам хочу розказати, що вчора я зв'язала компанію для своїх песиків. У мене були готові ось такі от 3 песика, і я до них розповідала, що збираюся зв'язати ще одного. І ось він готовий. Такий от прикольненький ротвейлер. Він мілашка. Правда, в'язати чорною пряжею я не дуже сильно люблю, тому старалася його вчора зв'язати вдень, але все одно закінчувати прийшлося ввечері. Я думаю, якщо ви в'язали чорною пряжею, то ви знаєте, що ниточки не дуже добре, самі петельки не добре видно і дуже напружуються очі. Тому ось така от весела, дружня компанія песиків переходить в володіння моєю донечкою. Я на той момент, як в мене було зв'язано 2, вона вже ними активно гралася,
І сьогодні зранку вона вже побачила цього красунчика, також була в захваті, тому можу тепер з чистою совістю вам показала віддавати їй цих песиків. Можливо, ще покажу його в фінальному підключенню, якщо він буде мати ще нормальний вигляд. Ось так, значить, це мої результати за вчора. І сьогодні я продовжую рубрику, на жаль, не дуже постійно на моєму каналі, їстівне. Знову буду в'язати іграшки для своєї доні. І на сьогодні я підготувала пряжу ось таких от кольорів. Зараз літо, саме починається сезон смачних, солодких, соковитих кавунів. Тому я вирішила, що їй також треба зв'язати кавунчика. Я ще не дуже сильно впевнена з розміром, який я буду в'язати. В'язати буду сама, це буде на цей такий кінчик сухий в кавунчика. Тут буду в'язати 2 кольорами. Стосовно розміру, я буду в'язати і дивитися. Я не хочу, щоб він був занадто великий, але й не хочу, щоб він був ось такий от дрібненький, когось такого середнього розміру. Тому в процесі в'язання буду вирішувати. В'яжу я джинс гачком 2 мм. По кольорах це в мене 40-й колір, такий салатовий це колір 60, і зелений колір це, зараз я вам скажу, зразу похвастаюся вам, що я нарешті собі зробила. Я давно хотіла зробити ось такий от органайзер з кольорами, подивіться, трішечки пряжа, з кольорами ярнар джинсу. Я їх розставила в порядку номерів. І зараз вам скажу, зелений це, мабуть, цей колір. Так, це 52-й. В мене, бачите, ще є декілька, закінчилися ниточки. Я ще давно, як почала в'язати іграшки, я не викидала оці от етикеточки з номерами, тому що мені було для себе навіть цікаво номери кольорів, щоб знати, які я вже використовувала. І ось ці ниточки в мене вже позакінчувалися, в мене їх зараз немає, і полишалися лише такі от обрізочки, але я їх тут з номерами поки зберігаю, для того, щоб знати, що я такими вже в'язала. Раніше я взагалі була молодець, я вела записи, в мене була Google-таблиця з номерами, з артикулами, номерами пряжі, і я вела такі записи по витратам, скільки в мене якої пряжі пішло на іграшку. Але потім почалася війна, і все пішло, як то кажуть, до одного місця. Можливо, я знову почну таке робити, але я дуже задоволена, що я змогла собі зібрати. Це, звичайно, не повна палітра, але більше половини кольорів ярнар джинс у мене в палітрі є. І тепер, якщо в мене замовляють якісь іграшки з джинсу, я можу використовувати цю палітру. Тут ще є вільні місця, можливо, я сюди Alize Cotton Gold додам, але в мене їх не дуже багато. В мене, в принципі, ще дуже багато плюшової пряжі, але я не знаю, чи варто робити її палітру. Над цим я ще трошечки думаю. А з джинсом, насправді, дуже-дуже зручно. Ось так закривається і видно, які кольори. Тому мій старт на сьогодні – це кавунчик. Якщо я його зв'яжу дуже швидко і в мене ще залишиться час, то я до вас підключусь і покажу, що я ще тоді почну в'язати. Всім привіт! Сьогодні вже 17 липня, середа, і в нас 3-й день нашого іграшкового буму. Хочу сказати, що вчорашній старт був у мене невдалий. Показую вам результат і розповідаю, чому. Я в'язала по схемі кола, розкидала тільки прибавки, щоб вони були не одна над одною, і вирішила поділити свій кавунчик відповідно на 6 секторів. І цей кожен сектор поділити на 2 кольори, на салатовий та на такий зелений. І продовжувала так вив'язувати. Дійшла до 60 петель по колу, в мене вийшло 6 петель, 6 стовпчиків на зелений колір і 4 на салатовий. І я вже, от бачите, прив'язала висоту, тут 6 рядочків.
І думаю, що воно на кавун взагалі не схоже. Воно схоже, можливо, на якийсь м'яч такий дитячий, ігровий. Тому я буду це все розпускати і буду перев'язувати для того, щоб зробити більшу кількість секторів. І салатові ці смужечки робити меншенькими, мабуть, по 2 стопчика без накида. Такі зелені я прикину, можливо, теж зменшу, там, зробити 4-2, але порахувати, щоб воно гарно зійшлося. Можливо, декілька смужечок будуть трішки менших, просто розкидаю їх, щоб воно не кидалося в очі. Звичайно, шкода розпускати, тому що в'язати 2 ниточками – це, звичайно, не так швидко, як в'язати просто одним кольором. Я тут майже скрізь, ви бачите, зворотню сторону, пропускаю нитку по в'язанню, просто прокладаю її і в'язую в полотно. Отак, тому з кавунчиком у мене буде рестарт, буду з ним знову ж працювати сьогодні, але перед тим, як сідати за кавунчик, мені хочеться себе трішечки чимось поградувати, і я вирішила спробувати зв'язати ще малинки. Буду в'язати малину, це також Ярнар Джинс, колір 59. Схемки в мене немає. Можливо, зараз пошукаю в неті, якщо щось знайду, то буду в'язати за тими схемами. Якщо не знайду, то буду в'язати сама. Планую в'язати пишними стопчиками, як я колись вже в'язала кукурузку, просто цих пишних стопчиків має бути небагато на коло. Отак, думаю, сподіваюся, що з малиною в мене все вийде, бо вона маленька, на неї, в принципі, хоча враховуючи пишні стопчики, часу на неї трошечки піде, але, звичайно, не так багато, як я витратила на цей кавун і буду його розпускати. Але ж невдалим стартом також місце має бути. Я не засмучуюсь, це все досвід, тому будемо працювати і в'язати далі. Зараз я тоді починаю в'язати малинки, мабуть, 3 штучки. Спочатку зв'яжу 1, подивлюся, чи мені подобається схема. Якщо сподобається, буде все ок, то дов'яжу ще 2 штучки. Можливо, до 5. Буду дивитися по часу. І потім візьмуся за кавун, тому що в мене, як я вам вже на початку відео розповідала, є план. І я вже по ньому відстаю, тому що з кавуном у мене буде рестарт. Все, я побігла в'язати, а ви не переключайтесь. Побачимося з вами буквально за декілька секунд. Всім привіт! Сьогодні вже 19 липня, п'ятниця. І вчора я до вас не підключалась, тому що не планувала починати нову іграшку. Точніше, планувала, але я взяла собі за таке умовне правило, що я не хочу починати в'язати щось нове, допоки я не завершила попередні іграшки, тим паче, що вони невеликі. Тому я вчора завершувала перев'язувати свій кавунчик. Результат покажу вам уже у фінальному підключенні. І думала, що новий старт почну в п'ятницю сьогодні. Але ввечері вчора написала Ліна, це авторка майстер-класу цуциків. Це перша іграшка в цьому спільнику, яку я в'язала в понеділок, що вона вже написала майстер-клас на такого ж самого котика і запропонувала нам тестувати. Я, не вагаючи, звичайно, погодилася, тому що я насправді я люблю всіх тварин, але якщо обирати котиків чи песиків, то я більше обираю котиків. Тому як я могла не вибрати в'язати котика? І вже вчора ввечері, як вклала донечку спати, я почала в'язати. Зараз вам покажу результат, який в мене є. У мене вив'язана мордашка, голова, в'язані лапки. Ще я вже вив'язала задні лапки, бо вони також в'язуються в тіло. Вушка також в'язуються. І сьогодні буду продовжувати в'язати тільце. Я думаю, що я сьогодні цю іграшку закінчу. І в мене є ще план, що я хочу почати в'язати. Тому, мабуть, потім підключуся до вас, коли точно визначуся, що ж це буде. Тому що цей котик, він вийшов незапланований. А я виберу, що з того, що я планувала, я все ж таки ще хочу почати, і підключусь, вам покажу. Значить, цього котика я в'яжу з плюшової пряжі, це в мене якісь залишки білої і чорної, руденька – це Himalaya Dolphin Baby, якщо комусь цікавий колір. Напишіть мені в коментарях, я вам напишу, що це за колір. В'яжу я гачком 3,5, ось така малесенька іграшка виходить. Всім привіт!
Сьогодні вже 20 липня, це субота, вже насправді пізній вечір, але я вирішила розпочати ще один старт. Вчора я до вас підключалася і казала, що якщо буду щось в'язати, то підключусь. Але я вчора нового нічого не починала. Я вирішила взяти іграшку, яка в мене була в процесі. Я її починала в'язати ще весною в одному із марафонів по в'язанню іграшок. Там я в'язала таку коалу, це був іноземний марафон. Я тоді відв'язала перший етап, і на тому моє в'язаннячко закінчилось. Але мені от чогось вчора і сьогодні, в першій половині дня, дуже закортіло її пов'язати. Тому я вже підключусь до вас завтра з фінальним підключенням і більш детально покажу. Я в ній зв'язала спідничку і зв'язала голову. Далі потрібно вставити очі, набити голову, зв'язати ще вушка і оформити іграшку. Але взагалі я планувала сьогодні це зробити, але щось уже пізній вечір і не лежить у мене душа до цієї роботи, тому вирішила все-таки розпочати щось нове. Якийсь такий невеличкий і легкий процес. І якщо ви в'яжете іграшки для маленьких діток, то ви, мабуть, вже здогадалися, що це буде гризунець, тому що в мене в кадрі дерев'яне кілечко. Справа в тому, що наші гарні знайомі позавчора народили дитинку. Як наша гарна знайома, вона народила. Вони народили хлопчика, і мені дуже хочеться зробити їм якийсь невеличкий подаруночок, тому я хочу зв'язати гризунок вушка. Я думаю, багато хто їх бачив, вони дуже популярні на просторах що Інстаграму, що Пінтересту. І в комплект до цих вушок я хочу зв'язати ще, мабуть, буде молочний зайчик, і вдіти і в штанці такого ж кольору, як і вушка. Це такий бірюзовий колір, це Ярнар Джинс номер 81. В'язати я, як завжди, бавовну з акрилом. Буду в'язати гачком 2 мм. І ось таке у мене кілечко. Діаметр я не пам'ятаю, чи 5,5, чи 6, а може і 7. Якщо комусь цікаво, то я точно подивлюся. Напишіть мені в коментарях, я вам тоді скажу. Схемка в мене записана вже давно, і, в принципі, такі безкоштовні схеми можна без проблем знайти. Тому я побігла працювати, в'язати цей гризунок. Спочатку почну з вушок. Якщо вони дуже швидко підуть і в мене залишиться час, то тоді ще почну в'язати зайчика. А якщо не залишиться, то, мабуть, буде вже на наступний тиждень. Побачимо. Закінчую я свій такий нічний спіч і побігла працювати. Всім привіт! Сьогодні вже 22 липня і настав час підводити підсумок іграшкового буму літо. Цей спільний проєкт організувала Оксана Недошитко, за що я їй безмежно вдячна, тому що спостерігати за такою величезною кількістю неймовірних іграшок – це окремий вид задоволення. Оксанко, дякую тобі, дякую іншим дівчаткам, які беруть участь і діляться своїми роботами. Вам всім я рекомендую перейти на канал Оксанки, перейти на канали інших дівчаток, подивитися, що ж вони постворювали. Ну і, звичайно, поставити лайк під цим відео, якщо ви ще це не зробили, а також підписатися на мій канал і напишіть в коментарях, яка із моїх іграшок, які я вам зараз покажу, вам сподобалась найбільше. Що ж, а я тоді починаю підводити підсумки і скажу одразу, що не все, що я планувала, в мене зв'язалося. Одна іграшка трішечки відклалася на потім, але замість неї я зв'язала іншу. Тому давайте починати. Я в'язала такого песика. Це Ротвейлер. За майстер-класом Ліни, в неї сторінка в інстаграмі Витворяшка Тойс. Якраз того тижня цей майстер-клас вийшов в роботу, я ж його тестувала. І в мене було зв'язано 3 песика, я вирішила зв'язати ще одного. Такий красунчик, мені дуже-дуже подобається. Єдиний його мінус – це чорна пряжа, яку потрібно в'язати при гарному освітленні, тому що я закінчувала в'язати ввечері, і очі мої трішечки втомилися. Все, песик вже хоче відпочивати. Ставимо його сюди
І поїхали далі. Раз ми вже заговорили за Ліну, то я вам хочу показати ще одну іграшку. Цю іграшку я вже тестувала. Це котенятко. Ви бачите, вони дуже схожі, тіло однакові, різні мордашечки. І це котенятко трьохкольорове, каліко. Таке гарнесеньке, милесеньке. Я просто дуже обожнюю котиків, тому я не могла відмовитися від тестування. Я в захваті, я навіть не знаю, от в мене вже є 4 песики, є таке котенятко. Ми будемо ще декількох котеняток тестувати. І, не знаю, це така прям мі-мі-мі колекція. Мені не хочеться нікому її віддавати. І я з радістю дивлюся, коли донечка ними бавиться. Ставимо і котика до песика, сподіваємось, вони не будуть сваритися, вони будуть дружити. А ми з вами переходимо до майже постійної рубрики на моєму каналі «Їстівне». І цього тижня я пропоную вашій увазі кавунчик. Він в мене зв'язався з другого разу, я вам в одному з підключень розповідала. Я вже тут зробила більше секцій. Секції в мене вийшли по 3 стопчика без накида, і зелених, і салатових. Ось такий корінчик, гілочка. От так. Тут в деяких місцях просвічується нитка, тому що я робила протяжечки, але ж кавунчик він не однорідний, він такий є там з якимись смужками, тому, в принципі, досить схоже виглядає. І я б хотіла ще окремо зв'язати такі, знаєте, дольки кавуна, щоб можна було бавитися і з ним також. З ним також. Ось так. І окрім кавунчика, я в'язала ще малинку. Отака в мене малинка вийшла. Ви не звертайте увагу, що в мене в одної малинки не відрізана ниточка, але це спеціально. Донечка з татом попросили не обрізати, бо вони цією малинкою бавляться з котиком. Отак. Вийшли 2 малинки. Зупинилася лише на 2, тому що мені не дуже подобається сама схема. Це пишні стопчики і це зворотня сторона. Лицева мені не сподобалася. Не то, що не сподобалася. Вони, коли були на лицеву сторону, я не могла повністю видавити ці зворотні стопчики, і мені не подобалось просто, як воно виглядає. А на зворотні виглядає прикольно. Я вивернула на зворотню і тоді вже прив'язувала тут просто ряд з убавочками, стопчиками без накиду. Такі малинки вийшли, ця трішечки менше, ця трішечки більше. Але доня грається, вона, знаєте, бере, вдягає її на пальчик і носить так, грається. Дитина задоволена, і це головне. Можливо, я пошукаю ще якісь схеми малинок і буду в'язати їх інакше. Але поки маємо такі 2 малинки. Окрім цього, я взяла ще одну іграшку, яка в мене вже була в роботі, і я вирішила, що хочу її трішечки пов'язати. Це була коалка. Значить, показую вам готове тіло. Я вже того тижня, дов'язала сукню. У мене було повністю вже зв'язане тіло, і я тут за передні петлі прицепила ниточку і пров'язала суконьку. Ось таку от. І окрім цього, я зв'язала ще голову, але голова ще не наповнена і немає оченяток. Мені потрібно буде вставити очі, наповнити, і тут залишається ще зв'язати вушка і мордочку, і зібрати це все докупи. Ніби все. В принципі, планую вже цього тижня, що почався, попрацювати з цією коалою. Тут роботи небагато, і хочеться вже ж її також закінчити. І окрім цього, в мене є ще одна готова робота. Це ось такі от вушка, гризунок вушка. Я ще хотіла вставити сюди вушка, вставляю, знаєте, пакет для запікання. Так. Але в мене його не було в наявності. Я спробувала вставити туди фольгу, але фольга ні, воно не шуршить так, як потрібно. Тому вирішила вже робити без нічого. Вирішила додати сюди 2 такі смужечки і зв'язати зайчика молочного кольору в блакитних штанцях. Зайчика ще не починала, буду, мабуть, в'язати вже цього тижня. Ось такі в мене результати. В мене зв'язане гризунок-зайчик. В мене є песик, котик. Дов'язувалася моя коалочка, трішечки є поїсти, кавунчик, малинки. В принципі, я задоволена.
Можна було, звичайно, пов'язати більше, але і так, я вважаю, що я гарно попрацювала. Тому я побігла далі створювати для вас красу. А вам нагадую, що не забудьте поставити лайк під цим відео, підпишіться на мій канал, а також напишіть в коментарях, яка іграшка з цих вам сподобалася найбільше. Буду вам дуже-дуже вдячна. А також, можливо, якщо ви знаєте якісь майстер-класи на гарні малинки, то також поділіться. Що ж, вам бажаю мирного неба, все буде Україна. Не забуваємо, що нам потрібно триматися кучі, донатити, підтримувати ЗСУ один одного, і все в нас буде добре. А я побігла, а ви бувайте, і до наступних зустрічей. Пока-пока!